Ви купуєте свіжу та охолоджену рибу, розраховуючи отримати лише користь, але неправильний її вибір загрожує розладами травлення, хворобами печінки та отруєннями. Як берегти себе та свою родину, купуючи свіжу рибу, знає Костянтин Грубич. І цей котик так, Пуля? Пуля вже рветься до роботи, тому що сьогодні він наш справжній експерт. Для того, щоб Пуля, вибач, Костю, я спочатку про нього все розповім, і щоб Пуля вже міг працювати, я зараз віддам його Михайлові, і ти, будь ласка, проведи його туди, де буде відбуватися експеримент. Пуля, дякую тобі. Розібратися у цій темі і мати зиск і користь від свіжої риби допоможе експерт розрібної торгівлі Наталя Кудряшова та Ігор Чиж, риболов з великим досвідом. Усі зібралися. Пуля, як ви знаєте, теж буде працювати, але почнемо, Костю, з того, що ти хочеш сказати. Ну, я хочу сказати, що маючи Пулю, ми можемо на 100% бути впевненими у якості його експертизи. Тому що кого-кого, а кота не обдуриш. А от людину досить легко. На жаль. На жаль. От ми заходимо в супермаркети, в сучасні. Там навчилися робити такі куточки, цілі відділи рибні. Є рибні магазини, які дуже красиві. І ти туди заходиш, бачиш кригу, акваріуми великі, плавають жива риба. Ну, куди ще ж більше ступінь довіри у людини виникає? Так і є. Але все ж таки, навіть маючи сучасне обладнання і правильну презентацію живої або охолодженої риби, людина може наразитися на неприємності. Ого. І я поступово розкажу, які саме підводні камені можуть чатувати нас, покупців, під час придбання живої і охолодженої риби. От наші журналісти відправилися під час підготовки до цієї програми, щоб у магазинах великих купити охолоджену рибу і подивитися, як вона зберігається. І жива теж. Не обійшлося і без провокацій, до речі. Давайте подивимось. Для ревізії було обрано декілька столичних супермаркетів, де продається охолоджена та свіжа риба. У першому ж магазині ми одразу попрямували до вітрин, аби почати розслідування. Поруч знаходиться акваріум з каламутною водою, а в ній плаває бідолашна риба. Її так багато, як бджіл у вулику. Неозброєним оком видно, що там доволі тісно. Деякі екземпляри з обдертою лоскою та навіть червоними виразками. На акваріумі чи поруч нього не виявилося жодних документів на рибу. А от коли ми запитали про їх наявність, то продавець ось куди нас направив. На пункті обслуговування клієнта. До того відділу ми ще підійдемо. А от щодо стікерів. Стікер є, та він знаходиться так далеко, що покупець навіть при бажанні його не побачить. Ага, це стікер у вас, да? Йдемо з цього магазину та на виході запитуємо про документи на рибу. Тут нас ошелешили відповіддю. А ми можемо якось подивитись? Ми купили рибу, ми хотіли подивитись документи. Є якісь документи? Треба замовляти? А яка методика замовлення? Що я маю робити? Аж на протязі 3 днів? Якщо я з'їм цю рибу, а вона інфікована, то мені ще треба буде на той світ документ. Ну добре, дякуємо. Наступний супермаркет має менший вибір риб. На кризі вона лежить безголова. Жива риба плаває у брудному акваріумі і вигляд має теж нездоровий. А от чи є на неї документи? Просимо продавчиню виловити нам пару рибин, аби краще її роздивитися. Та нам спочатку пропонують самообслуговування. Дають сачок і вказують на акваріум. Так вона ж ляпе. Понімайте, що ви боїтесь. Та згодом жінка береться за справу самотужки, порушуючи всі санітарні норми, а також зачіску покупця. Наступний магазин нас порадував. Тут нам показали документи на рибу. Та стан самої риби нас дещо налякав. Майже кожна з виразкою. Ситуація з водою, на жаль, не краща. Мутна і на вигляд застійна. Останній магазин має великий вибір охолодженої риби. Від дорогущої до бюджетної. Та ця риба, як видно, не першої свіжості. В'яла на вигляд та щедро покроплена кров'ю. Живої риби натомість небагато. Отже, не лише у нашому імпровізованому магазині на кухні все буде добре, щось не гаразд, і ми це з'ясуємо, а й у справжніх супермаркетах теж. Я вам зараз розкажу, на що треба звертати в першу увагу, купуючи живу рибу. Ну, в першу чергу, от ми бачили там акваріуми. Це вже людина побачила акваріум, у неї виникає довіра, що значить, це жива риба. Плаває. Вона не дохла, вона плаває, але якість води. Подивимося, от навіть у нас тут два акваріуми, той акваріум, який біля мене, у мене не викликає пересторог.
До речі, ось таку каламутну воду ми принесли разом з рибою, безпосередньо із супермаркета. Жовтувата вода – раз. По-друге, на самому акваріумі обов'язково має бути певна документація. Ось ми дивимося, коли і звідки завезена риба, країна походження, дата, коли завезена і коли змінена вода. Все це має бути на нормальному, якісному акваріумі. Також ви можете запитати у продавця, чи є документація. Ветеринарна книжка на рибу. І ще над акваріумом бажано, щоб була бактерицидна лампа, щоб вбивати мікроби. Це не обов'язково, але бажано. Я ще хочу доповнити з приводу води. Вода не має бути навіть яскраво-блакитною, бо часом ми бачимо, заходимо в супермаркет, бачимо акваріуми, і там яскраво-блакитні, красиві. Майже так, як басейни у Єгипті. Це все також неправильно. Знаєте, від чого то буває? Ні. Від того, що продавці лікують ту рибу, додають у воду метиленову синьку. Вона лікує оці от вирости, які так з'являються на рибці. Ну, це вони запозичили із акваріумістики. Ну, і якщо ви бачите у продажі таку яскраву блакитну воду, треба обходити її стороною. І є ризик, якщо повний акваріум забитий тою рибою, то є ризик того, що ви можете придбати ту рибу, яка ще приїхала в цей магазин і тиждень назад, і місяць назад. Я від себе скажу, реальна історія. Я коли в магазині працювала, нам привезли такого карасика із таким дефектом фарбування луски. І ми його спеціально не продавали нікому. Так от, той карасик майже рік прожив. І помер він від того, що хотів втікти з магазину. Живучий. Він хотів втікти з магазину, тому що риба, коли отримує стрес, вона вистрибує з акваріуму і ось так тик-тик-тик-тик-тик і біжить на касу. От. Це правда. Таке жарти жартами, але... Це не жарти. Дуже правильно Костя сказав, що має бути зверху не лише лампа бактерицидна, але й має бути сітка, щоб та риба не випригувала. Рік роком, але все ж таки я повторюю, взимку, за правилами, це 48 годин, а влітку 24. А яка різниця, якщо температуру там підтримують? А це ще треба подивитися, чи підтримують температуру. Ясно. Там, ось подивіться, ось тут градусник. Так. Нормальна вода, температура від 11 до 15 градусів. А якщо вище, до 20 і далі, то це вже тепла вода. Ось у нас в тому акваріумі 20 градусів. Ой-ой. Це вже ненормально. Дивіться, де ви купуєте. Не купуйте рибу в маленьких магазинчиках, тому що там немає умов для тривалого зберігання. Не дивно, що у нас у гостях сьогодні люди, які отруїлися рибою. Хоча до цього моменту, відверто кажучи, я вважала, це ж свіжа риба, як можна отруїтися? Будь ласка, Ірина, Андрій, ми готові вас послухати. І Юліана ще є. Здравствуйте. Меня зовут Ирина, это мой муж Андрей. Недавно с нами произошла такая история. Я всегда на рынок хожу и покупаю в одного и того же продавца рыбу. Никаких никогда казусов с нами не происходило. В один прекрасный момент я попросила мужа, чтобы он купил рыбу. Наверное, или продавец просто никогда не видела его и продала, наверное, не свежую рыбу. Или же, я не знаю. То есть випадковому можно? Своих она бережет? Да, да. Прикормленных, так? А чужих можно отруїти? Я спрашиваю, что это шелуха немного, отодрала, что это такое вообще. Она говорит, что это, наверное, с очком или при транспортировке отодралась. Но я посмотрел, что жабры были розово-красного цвета, рыба была живая, и, на мой взгляд, показалось, что она свежая. Потушили, все прекрасно, все нормально, потом мы ее покушали, но буквально через полчаса мне стало очень сильно тошнить, и мне стало очень сильно холодно. На улице была тогда жара, это было летом, и я говорю, Андрей, такая жара, мне почему-то холодно, давай я померю температуру. Я померила температуру, было 37,8, и мне очень сильно стошнило. У меня была температура 37,8. А вы тоже? Я почувствовал, что мне стало знобить, тошнить. У Ирины то же самое было, я побежал в аптеку, так у Ирины болело поджелудочное. Только уже под утро, все... Минуло. Ви впевнені, що це через рибу, правильно? Да, тому що до цього ми нічого не їли. Утром останній раз кушали. Салат тільки і все свіжий, одразу приготовлений. Ясно. На місці. Дякую. Харчові отруєння – це стрес не тільки для імунної системи, а й для всього організму. Тому відновити мікрофлору кишечника може допомогти пробіотики, які містять лакто- та біфідобактерії.
Надійко, от ми дивимося на оцю рибку, там дві рибини. Риторичне запитання, але все ж таки, яку б ти купила? Мені здається, вона вже не жива. А чому б ти не купила? Тому що я не дурко, я сподіваюся. Абсолютно. Та риба, яка жива, ще плаває, вона теж хвора, тому що на ній виразки, вона подряпана. Вона заражає і воду. Мало того, що там дохла вже одна рибина є. Цю негайно треба утилізувати, воду замінювати, дуже добре промити акваріум. Правильно, Наталочка? Продезінфікувати обов'язково. Так. Це такі вимоги закону. Надь, може нам якось спасти цю, яка досі... А як же ви її врятуєте? Якщо ти не проти, то я от... Я лише за. Готовий допомогти тобі. Ну, це не жіноча справа. От. Ой, щоб мені тут... Так, до побачення. Хоч трішечки. Ну, я розумію, що ми... Оце ще поплаває, а цього ну, ми так, так. просто прибираємо. Все, що мали побачити наші глядачі, ви побачили. Це теж наочно ми показали, що навіть якщо немає вже неживої риби, це не означає, що її там не було, на жаль. Я розкажу зараз і тобі, глядачам, такий лайфхак, який допоможе не помилитися, навіть не виходячи з дому. Так. От я зараз ці коропи – це наша вітчизняна риба, вирощується в Україні. А якщо мова йде про зарубіжну рибу, охолоджену, вона надходить в Україну у вівторок, а в магазини надходить у середу. І тому більше гарантії, що ти купиш свіжішу рибу – це у середу і четверг. А вже в понеділок, в неділю, в вівторок краще відмовитися від покупки імпортної риби. Це у разі, якщо вона тиждень там не пролежала. Ігорю, а ви можете щось додати стосовно вибору свіжої риби? Так, свіжа риба повинна бути активною. Свіжа риба, вона постійно ударяє хвостом, намагається розігнатися, тому що звикла до простору. Вона не повинна плавати на дні, а на поверхні. Повинна трохи пахнути річкою або морем. А в очі треба дивитися свіжій рибі? Обов'язково. І що це нам дасть цей погляд? Очі повинні у риби бути не білого кольору. Це ознака буде її більш... свіжості, там, якості. Дякуємо. А у нас, до речі, Юліана, яка отруїлася якраз червоною рибою. Юліан, вітаю. Вітаю вас. Так, була така ситуація неприємна досить. Я давно, вже декілька місяців тому, в інтернеті вичитала цікавий рецепт, як можна з червону рибу засолити в домашніх умовах. Я зранку замаринувала її, до того напередодні ввечері я придбала червону рибу по акції. У супермаркеті. А що за акція така? Під кінець дня знижка на кулінарію, там на рибу і так далі. Червона риба була, я її понюхала, подивилась. Ну, тобто, візуально вона мені жодних не викликала в мене якихось сумнівів з приводу її якості. Наступного дня зранку я її замаринувала, а ввечері прийшла вже дуже пізно з роботи, домашні вже всі спали, і я за день вже була така голодна. Єдине, на що мене вистачило сили, бажання, це ось саме відрізати собі два шматочка тієї рибки, зробила бутерброд собі. І добре, що я єдина з'їла цю рибу, ні синочок мій не скуштував. І що з вами сталося? Вночі я якби заснула нормально, а під ранок мені теж було погано, мене нудило якось, і розлади були, ну така дуже неприємна була ситуація. І я розумію, що напевно це дійсно була саме та риба, тому що єдина я її їла, ні в кого інших жодних симптомів не було. Юліана, а наскільки вона була червона по насиченості кольору? Ну така, не знаю, помаранчева, от я б сказала. Тобто насичений кольор? Насичений кольор. Дякуємо. Ну, чесно кажучи, я не дуже часто купую червону рибу, бо ви самі розумієте, це такий делікатес. Але як я собі уявляю, яка має бути червона риба, от саме таку я й була. Дякую. Ну, тобто стандартний колір, який ми звикли бачити. З того, що я почув, уже є кілька чинників, які є небезпечними. Не ведіться на акції. Часто густо за акціями приховується або залежалий товар, або такий, який вже збігає термін придатності. Так. Я просто бачу, як в нашому супермаркеті щодня уцінений товар. Просто бійки пенсіонерів. Мені шкода цих людей. Але вони ризикують реально своїм здоров'ям. В тому числі і червону рибу купують. Потім дивіться на колір. Якщо дуже яскравий, червоний або помаранчевий колір, майже на 100%, що туди додали барвники. Фарбують рибу? Фарбують. Дивіться на прожилки. Якщо вони у риби білі, менше є вірогідності того, що її підфарбували. А ще я, вибачте, хочу додати про те, що могло спричинити ваше отруєння. Не можна солити рибу. Взагалі не можна, тому що при засолці бактерії не вбиваються. Вони можуть вбитися лише термічно. Ви її засолили і ви отримали ці бактерії всередину. Якби ви її термічно обробили, добре, гарно зварили чи запекли,
пекли, можливо, ви б і не отруїлися. А як тоді бути взагалі? Ми всі їмо свіжу рибу посолену, так само, як готують суші, роли, так, використовуючи свіжу посолену рибу. А це засол заводський, ви його не плутайте. Його солять одразу після вилову або її заморожують до супернизьких температур, коли гинуть хвороботворні мікроорганізми, і потім її вже просолюють. А в домашніх умовах краще не солити. От вам іще одна порада. Щоб закрити вже тему з червоною рибою, про вакуумне упакування. Так. Якщо ми бачимо виділення, оцей сік такого червоного, жовтуватого кольору, то це теж ознака, що там присутня фарба. Ого. А якщо риба натуральна, вирощена в нормальних умовах, то там сік такий прозорий, трошечки з білим нальотом. Це допустимо. Давайте перейдемо тепер до риби, яку продають охолодженою. Живою ми розібралися. Якщо говорити про охолоджену рибу, та яка не плаває в акваріумі, вона обов'язково має лежати на кризі. Притрушена не лише знизу має бути лід, а зверху також. Можна мені? Будь ласка. Рукавички. Працюй, працюй. Якщо вона покрита льодом, то це значить температурний режим рівномірно зберігає рибку. Ну, приблизно так. Там просто зверху зазвичай просто оце, дрібна крига. Не такої фракції лід. Потім дивимося рибі в очі. Очі мають бути прозорими, ясними і не мутними. Ось подивіться, який тут затуманений погляд. Ця риба вже погана, її купувати не треба. Далі подивимося на зябра. Бачите, тут вони вже майже такі сірі, навіть зеленкуваті. Я навіть не можу визначити цей колір. Потім нюхаємо. О, ця риба не свіжа. До речі, Пуля, наш експерт котячий, вже зараз на місці роботи, як то кажуть, і за експериментом ми запропонували йому зразки подібної риби. І зараз ми побачимо, як він намагався скуштувати рибу, у якої були непрозорі очі і не того кольору зябра. От бачите, не захотів. Наступний критерій визначення якості риби – це пружність. Ну, так як м'ясо ми обираємо, треба натиснути на рибку. Ось цей зразочок мені більш-менш подобається. Бачите, як він швидко знову відновлює свою форму. Так. Ця риба пружна, а ось ця поганенька. Дивись. Пружність – це ознака свіжості будь-якого м'яса і риби у тому числі. Це легко перевірити. Так, дивимося, як працює наш котячий експерт. Ми йому пропонуємо зразок такої пружної риби. Дивіться, їсть! Молодець! Смачного! Справжній експерт від природи. Наступний показник визначення якості риби. Ось серед цих зразочків у нас є рибина, оброблена поліфосфатами. Вона більш темна і вона така блискуча, наче олією помазана, ну на вигляд. Оця! Ось ця. Ой, як вона негарно пахне. Вже слизнані є. Подивися, навіть якесь гниття почалося. Жах. Її обробили поліфосфатами. Це те, що входить до складу пральних порошків. Намагаються різноманітними методами вдосконалити, начебто, зовнішньо, але насправді це реальна отрута. І такий зразок ми теж підсунули коту. Давайте подивимось, як він реагує. Звичайно молодець. Ж ні. От молодець. У нас іще тут залишаються, бачите, хвости, без голови риба. Оминаю такі зразочки 10-ю дорогою. Чому? Якщо відрізали голову, так, то ми не можемо подивитися на зябра. Очевидно, продавець хотів приховати початок псування цієї риби. Ми натискаємо, бачите, не відновлюється форма, вона не пружна. Ми нюхаємо. А коту теж нелегко це все нюхати. Так. Тримайся.
ця риба не доброякісна. Я думаю, що пуля мене підтримає. Експертизою кота ми лише підтверджуємо ті поради, які надав Костянтин. Всі вони працюють. Іноді, бачите, хвостик лежить. Так. Можуть на льоду виставляти ось такі частини, хвости, там різні частини, так, начебто в крові. Я навіть не певний, що це кров риби, тому що у риби не дуже багато крові. А можливо, чия? Це навіть свинина може. Зазвичай бути. Підмазують, просто продавці підмазують просто свинячою кров'ю. Видають не свіжу рибу за свіжу. Так що частини не купувати? По-перше, не купувати, якщо є вибір. По-друге, якщо там забагато крові, то безумовно теж не. Що вона дуже яскрава, підозріла. Навіть візьміть рукавички, пощупайте. Слиз, він явно відчувається. І такий зразок теж є перед котиком, який зараз робить експертизу. Дивимося. Його це не цікавить. І правильно. Твої поради співпали з порадами експерта від природи. До речі, я сьогодні підготувала сюрприз. Іду до вас. Прошу. Дивіться, та рибка, яку я підготувала, ну, вона три бажання вже не виконає. Та ми не для цього її купуємо, так, відверто кажучи. Але одне бажання вона виконає. Моє бажання буде продемонструвати, як несумлінні продавці роблять із несвіжої риби візуально свіжу. І зараз я цим займуся. Костю, я готовий. Допоможи що? Мені вдягнути фартушочок, бо я сьогодні в гарному платічку. А нам треба теж, що ти будеш робити, не знаю, але може так. Забрудниш нас? Рукавички ось тут є. Будете спостерігати і дивуватися. Щоб розпочати свою магію, антимагію верніше, мені потрібні деякі інструменти. Ось ця мисочка, раз, мисочка із водою, два. Мені потрібна мисочка із розчином марганцівки. Це кров. А це пензлик для крові. Це просто справжня якась лабораторія так. Для обману. Я вдягаю рукавички. Для досліду я візьму оцей екземпляр. Ось вона моя та риба, яку ми навмисно її згноїли для того, щоб показати на ній свої досліди. Дивіться, риба гниє з голови. Ось дивіться, які в неї затуманені очі і які в неї вже не червоні зябра. Що роблять продавці? Для того, щоб нейтралізувати ці ознаки, по-перше, вони виколюють очі, беруть ось так от. Раз. Нема очей, нема проблем. Нема очей, нема проблем. Все. І ось така ось риба буває лежить на прилавках. Далі що роблять? Виймають зябра в тої риби. Ось так. Отож, дивіться, люди добрі, щоб у риби були завжди зябра, якщо вона продається із головою. Далі, коли вибрали очі та вибрали зябра, якщо риба так не продалася, роблять дуже просто. Раз в ту голову і просто на виліт. Далі продається рибка ось так. Якщо вона вже в такому вигляді не продалася, роблять ще що. Ознака свіжості риби – ціленькі плавці. В нашої рибки плавці абсолютно порвані. Бачите, вони деформовані. Угу. Отож, продавці що роблять? Відтинають рибі плавці. Зараз. Якщо риба не продалася, як то кажуть, ні чучелом, ні ось такою тушкою, її чистять, розтинають, ось так, патрують, вибирають всі внутрішні. Далі, цю патрану рибу, якщо вона не продалася вже у патраному вигляді, навіть для котиків, її беруть отак от, купають в одній воді, промивають гарно. І не обов'язково у прозорій воді, а може тут бути засоби різні із пральними елементами. Бачите, яка вона вже стала? Більш-менш. Далі її купають у розчині марганцівки. Марганцівка прибирає оцей смердючий запах і дезінфікує. Але ж дезінфікує вона зверху тільки. Вважайте, що вона дезінфікує просто совість того продавця, який продає ту рибу. Людина все одно отримує хвороботворні бактерії, які вже є всередині. Дивіться, потім вона викладається на прилавок. І для того, щоб їй надати вигляд тільки що патраної, беруть пензлик, і продавець вважає себе великим митцем. І всередині так зафарбовують. Дивіться, в нас отак на вітрині лежить рибка, тільки що патрана, майже без запаху, якщо її гарно витримали в марганцівці. Якщо вона не продалася навіть у такому вигляді, дивіться, як в нас відтинаються гарно кістки від м'яса. Бачите, вони самі відходять. І роблять ось таку філюшечку, дивіться. Якщо вже навіть філешечка не
продалася. Остання путь цієї риби закінчується у м'ясорубці. Фарш ще знову прикроплюють тою кров'ю, щоб він виглядав ніби свіженький фарш, і продають людям. Ніколи не купуйте напівфабрикати із риби. Вони навіть законом заборонені до продажу. Ні фарш, ні філе, ні ось такі ось хвости риб'ячі, ні голови. Їх продавати абсолютно не можна. Закон заборонює. Ще є один лайфхак від мене. Якщо ви вже придбали рибу, і вона не чищена, не патрана, прийдіть додому, візьміть ту рибу і жбурніть її у відро з водою. Так, і що? Якщо спливе, то вона неякісна. Якщо попливе вниз, то можете її далі опрацьовувати. Дякуємо! Щоб все ж таки до кінця намалювати прекрасну картину вибору риби, я розкажу про такий момент, як стрічковий хробачок і гельмінти, тобто солітер. Ну тут я не бачу так, щоб явні були ознаки. Ця риба має бути така, як наче трошки надута. Ми натискаємо на це черевце, інколи цей хробачок може виходити. Його довжина, воно як спіралька, там скручена ниточкою до 3 метрів. Ігорю, а ви таке бачили? Ви ж багато риби виловлювали. Так, взагалі таке буває. Буває на поверхні шкіри, також деякі там черв'яки. Бувають всередині, якщо рибу вживати без термічної обробки, також можуть потрапляти до тіла людини. Тобто не викидають рибу, якої знайшли всередині гельмінти? Якщо людина не освічена, вона ходить на риболовлю, може забрати з собою і сама собі нашкодити. Ну і наостанок, якщо ви все ж таки купили недоброякісну рибу, наприклад, знайшли глисти такого солітера, то ви маєте цілковите право повернутися до магазину, не викидайте чек і віддати реалізатору цей товар і вимагати відшкодування ваших коштів.